Зараз ми пройшли близько 10 кілометрів вже в глибину оборони противника і продовжимо просуватися. Жека, дивись, треба прискорювати, бо підерський мавік вже там висить. А, він закинув туди гранату, блядь, дивись. Вони вже підготували борди? Збройні сили України просуваються на півдні. Десантно-штурмові війська, які здійснюють цю операцію, зуміли в умовах інформаційної тиші переміститися сюди, почати зачищати сіру зону, а також звільняти села на межі Запорізької і Дніпропетровської областей, які раніше були окуповані росіянами. У цьому репортажі ми покажемо і розкажемо вам, власне, як виглядають ці штурмові дії на півдні України. Реклама перебита. Що чужить? То вантаж. Або давай. Не ходіть. Кинь назад. Там пикап. Ладно, а що з мостом? З мостом що? Мосту пізда, міст роз'їбашений повністю. Не було людей? Пікап цілий. Але він просто, провалився там на цьому. Обвалилася. На переправі. Обвалилась переправа і він перекрив дорогу. Це ж ніхто, це війна тут, блядь, ніхто не предугадати не може нічого. Там була, ми їздили через ту і її в'їбали. Почали їздити через цей мост в'їбали, плит нема. Вон переправу цю вже її були встановлювали, вон злетів пікап, все, піздець. Зараз тут буде куча машин і це буде пізда. Ми їхали до артилеристів 82-ї бригади, хотіли показати, яку роль артилерія відіграє у наступальних діях на півдні. Однак не доїхали, бо стикнулися з проблемою логістики, по якій б'ють росіяни. Міст виявився розбитим, переправа, яка там була, теж не працює. І просто під'їхати до позицій виявилось неможливо. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал, підтримати наші репортажі ви можете, долучившись до спільноти громадських. Так, давай. Молодець, давай, только не расслабляемся. Не расслабляемся, по-моему, впереди наших нет, впереди наших нет. Ты вот увидишь сразу, блядь, по противнику. Штурмова група, 2 військовослужбовця починає переміщення у південному напрямку з метою пошуково-ударної дії та закріплення визначені точки. Противник накопичився, знову ж таки, десь пройшов через передові бойові порядки. Відповідно, його дрібні групи знаходились декуди в тилу наших військ. Відповідно, треба було відновити передній край і в подальшому проводити вже наступальні дії повним фронтом, так сказати, бригади. Я прийняв. Не спрацював? Не йобнув, блядь. Ну закидай другой, закидай ще один закидай, якщо не йобнув. Подожди, ще дві маленькі. Дві, блядь, і давай закидай другий. От зараз відбуваються штурмові дії. Мала штурмова група рухається посадкою. Її завдання перевірити, чи є там росіяни, дійти до кінця цієї лісосмуги і закріпитися в одному з бліндажів. Так, Жека, але гранату хай максимально далеко, глибоко закидують. Не стоять на входу. А що таке штурмовий? Штурмовий заряд це, простими словами нашими, це аргумент. Це
блядь, зривчатка, танкова міна, яка закидується піхотинцям в бліндаж. Або танкова міна, або 2 куска, 4 пластини. Все чітко. А ви бліндаж стався. Стався, нахуй. Є. Не остався, остався. Горить, сука, щось. Версія большая. Щось горить, блядь. Ні, це не горить, це буде. Як взагалі починався цей наступ? У вас був час готуватись? Чи це було щось дуже неочікуване? Ну, взагалі, там були заходи щодо ведення противника в оману стосовно нашого переміщення. Відповідно, відправлялись групи зовсім на інший напрямок, на один, на другий. Відповідно, з тою метою, що буде витік інформації, відповідно, і противник буде думати, що ми там десь переміщуємося. От. Противник, ця задум цей вдався, відповідно, противник був введений в оману, він розумів, що 82-га бригада десь має переміщуватися, але не знав точно, який напрям. Відповідно, в найкоротші терміни ми отримали завдання і вже почали переміщатися вже з Донбасу на Запоріжжя. От. І наступ, відповідно, проводили, як кажучи, з колес, грубо кажучи. Відповідно, введення перше, це що допомогло введення противника в оману. Перший пункт. Друге, це тримати все в таємниці, всі переміщення, початки штурмових дій і так далі. Ну і третє, це вимкнення старлінків. Це теж дало про себе, скажімо так, знати і дуже добре нам допомогло в цьому плані. Говорю, стреляли, блядь, стреляли, с блиндажа стреляли. Wi-Fi. Так. Wi-Fi на Ну так засунь туда автомат нахуй, делать туда прострелы, пока слышим гранату, блядь, сука, не выкинули сейчас. 30 секунд. Якщо не виходять, хай заходять з прострілами і зачищають. Было пару одиночных ищеров. Ну, Кинули заряд, блядь, і кажуть, нахуй, хай здаються, блядь. Потім, блядь, ще гранату кинули, нахуй. Хай кажуть їм, що, блядь, якщо не вийдуть, зараз ТМ-ку закинуть, нахуй. І ти там їм теж, блядь, скажи, блядь, що дохуя времени, блядь, тоже нету, нахуй. Сейчас, блядь, противник начнет туда подлетать, блядь, смотреть, нахуй, что там происходит. закидываешь гранату, потом с прострелами, блядь, заходишь, блядь. Делаешь прострелы, блядь, проходишь дальше, блядь. До угла, ебать, до угла зашел, блядь, закинул за еще гранаты, делаешь еще прострелы, блядь. Ні, ну вони, це не перший їх контакт з противником, типа. Вони до цього, у них були контакти, вони там знищували противника, закидували штурмові заряди. Ну це сам виход, якщо брати, то він перший. А скільки він вже триває? Михайлович, сколько уже зайшов на позицію? Тиждень десь. Тиждень десь, да, десь тиждень. Джека, пусть сделают большой круг вокруг него, блядь, не рядом с ним, блядь, а большой круг, блядь, и заходят вот где вход, блядь, где мы крестиком сейчас держим доля, блядь, вот траншея, нахуй. И прямо по траншеи, блядь, он начинает туда простреливать. Говорит, зайти во вход не может, говорит, только вторгается во вход, сразу очередь идет оттуда. Оскільки наші передові групи вже вклинились достатньо глибоко від першочергової, скажімо так, лінії. І якщо там і є якийсь противник, наприклад, нещодавно наші дронщики, ті, що літають на бомбері, взяли в полон одного військовослужбовця противника. А це ми маємо розуміти, глибина десь 10 кілометрів, плюс 10 кілометрів, грубо кажучи. І тим не менш, там виявився один противник, який 300-й, і наші його взяли в полон. От, такі випадки ще трапляються у зв'язку з тим, що була трохи запущена ситуація, скажімо, на цьому напрямку. Противник може десь і досі вилазить і його беруть в полон. От. Ну, але в цілому зараз лінія достатньо стабільна, і той факт, що цю лінію зараз диктуємо ми. Тобто ініціатива зараз знаходиться на нашому боці.
Я дізнався, що підари там наговорили, що їх там налупили капець скільки. Це в районі 20 чи 30 чоловік. Довкола вашої позиції. Так, да. То, що дронщики ще їх там масували, арта, мінометчики, ну і їм ще наші там. Хтось не втікав. Ну, загалом їх там багато лежить. Власне, тут на Дніпропетровщині був перший ваш бойовий вихід. Так. Так, перший вихід. Яке у вас було завдання? Наше завдання присунутись і закріпитись в посадці. Зайти на певну позицію, закріпитись так. І утримувати її до приходу суміжників. Наш перший бій відбувся у посадці. Ми заходили з поля і вони по посадці рухались. Просто нам повезло, ми їх побачили скоріше. Ми затаїлись і почався бій. І нам вийшло їх одного вбити, другого затрьохсотить. І ми відійшли і закріпились в їхньому бліндажі. Ви 2 тижні тримали цей бліндаж. Як інтенсивно в цей період намагалися росіяни вас штурмувати? Постійно Ну, кожен день, стрілкотня кожен день. Вона відчутна збоку десь ще на позиції, там на позиції, там відстрілюються. Йшли вони кожен день, просто не кожен день доходили. Як у вас було ці 2 тижні забезпечення? Забезпеченням. Угу. Забезпеченням було наскільки то можливо все. Ми з собою принесли, водою були проблеми, але пора року допомогла нам. да, з водою. Саме більше це вода проблема. Ви сніг топили? А чого ні? А чого ні? Угу. А там без варіантів. Вона приходила, нас троє в бліндажі. Пити схочеться, ми її вип'ємо, не поділимо, дай потім 2 дні без води. Ні, ну чомусь на позиції, ти така жажда води ужасна. Так? І от їсти ти не так не хочеш, а от пити тебе не знаю. Їстися хоче. Тобі чуть там не сниться Кока-Кола чи ще що там. Просто нерву вбив печеню. Та-да. То саме головне. Ну, забезпечення було в порядку, 2-3 сутки, все по стандарту. Ну, це ж наступ як, це ж не є отак, типу, як хмара пішла тупо, щоб зразу всіх зайняв. А це одна точка тут, наприклад, наша, тут же підерська, і, якщо є в шахматах. Воно все переплутано, все І от такі постійні бої. Сьогодні ми спробуємо ще раз вдруге заїхати на позиції артилерії. Вчора ось ці водії арт-дивізіону завозили боєприпаси на позиції і перевіряли переправи, начебто їм вдалося. Вчора ця переправа була робоча, ми спробуємо сьогодні переправитися нею і дістатись до позиції артилерії. На цьому напрямку протікає кілька річок, і вони визначають, впливають на бойові дії тут. От як в цих випадках з переправами і мостами, які росіяни, якщо не щодня, то через день кавами розбивають. І багато працюють наші інженерні підрозділи, аби щодня лагодити ці переправи. Зустрів троянду, вона цвіла. Грузия. Резинчик. Ты как обычно на позитиве. У мене шикарне настроєння. Ну це добре. А чого ні? Виходимо, стісняємося. Інтенсивна робота, багато працюєте? По-різному. Коли я в перші дні, як заїхали, то працювали, так. Да. Там довше, багато. Зараз трошки, як би сказати, не уменшилося, але ж є робота. Працюємо. Сьогодні можна 30-40 снарядів за день випустити. Десь можна 10-15 за день. Десь можна, якщо немає ніякого наступу чи ще щось, можна там 5-7 кинути. Ну, все по-різному буває. Тут це залежить від того, як там наступальні йде дії. Коли треба прикривати наших хлопців, там, допустимо, якщо піхота наша йде
штурм, їм треба дати, щоб вони продвигалися, треба насипати туди за шивороть. Є таке, що ми можемо насипати. Тут все залежить від того, як на передкові що робиться. Звичайно, що складно. Але ж все одно доводиться їхати. Але ці переправи взагалі така надійна штука. Як сказати? Чи надійно, чи ні. Сьогодні їздять, а завтра не. Якщо побачив, що вона ціла. Саме головне, Юра, саме головне, Юр, треба подивитися, чи акустично тихо, і треба буде відпрацювати. Є запис. Юр, що там? Тихо. Акустично тихо. Плюс. Тоді до роботи. До гармати. До гармати. До гармати. Всі до гармати. До гармати. Я напугав, ти подержав. Піднімай. Цей наступ для нас результативний? Я думаю, що так. Да. Ну, якби не було б такого наступу, хлопці б вже оці, як би сказати, не до сусідів, би вже доходили б кудись далі і далі. А так відбивають же хлопці, далі їх тиск не дають протиску. І я думаю, що то є добра відсіч їм трохи. Дай Бог би, щоб далі так хлопці їжджали б їх. Десь перевага у наших є в тому, що вони відбивають. Надо неньку свою Україну захищати. Я думаю, що хлопці зроблять те, що мають зробити. Зараз будемо розмовлятися. Вони вже підготували борт? Да. Ну то хай готують, блядь. Щоб було, тільки виключать подавленням, блядь, зразу вилітаємо нахуй. А не чекаємо, блядь, ще поки зберемося нахуй з думками. Так, они ведут обстрел одиночными внутри. Ну то покричи, пусть сдаются, блядь. Жека, дивись, треба прискорювати, бо підерський мавік вже там висить над ними. Що це таке? А, він закинув туди гранату, блядь, диви. Висить? Дивиться? Ось сюди закинув. Бачить наших? Ні. Ось сюди закинув гранату, тільки що в дирку. На перших порах противник ще не знав, що ми будемо проводити контрнаступальні дії, відповідно, да, проводити зачистку. Він не встиг підготувати позиції. От. Тобто наступ був дуже швидкий, противник не встиг вчасно зреагувати, відповідно, це стало передумовою, скажімо, успіху даної операції. Станом на зараз противник вже володіє інформацією про те, що які підрозділи зараз тут діють. Я думаю, що він володіє інформацією про склад сил і засобів, які зараз залучені на виконання даної задачі. І, відповідно, він зараз готує позиції. Це і підготовка особового складу, і інженерне обладнання позицій, і підтягування якихось резервів, нарощування засобів вогневої підтримки, нарощування засобів розвідки. Наприклад, в перші тижні противник майже не застосовував артилерію взагалі. То ще раз, сука. Чує, блядь, мавіка нахуй нашого, походу.
Уже все, не стріляє? О, в'їбало щось. Щось я в'їбало тільки що. Живий, сука. Через сколько сможешь вылететь? Прям в спину в'їбав? Да, все, вон, горить, блядь. Це чия оптика була? Шеф ще не підняв? Лучше всіх. Як? Відповідно, наші групи просуваються, як і нашого батальйону, і бригади в цілому. Відповідно, групи просуваються, і цю лінію ми змінюємо на краще. І, знаєте, дуже приємно її рухати на південь, в сторону противника.